вітаю! Новини з фронту витрачання бюджетних грошей. Програма «Тендер Ньюз» в ефірі. Сьогодні ми розкажемо про таке. Карпатське межигір'я. Що, так терміново зводять за народні гроші до приїзду Януковича? Ресторан. По-моєму, ресторан. І чому ремонт президентської альтанки коштує 24 мільйони гривень? Відновлюється альтанка за 24 мільйони гривень. Я вам сказав, я не знаю. Ну, і навіть якщо б я знав, я вам такої інформації не дам. Секрети президентської резиденції Синьогора. Ексклюзивне розслідування «Тендер Ньюз». Еволюція «Нафтогазу» від сумнівних посередників до прямих контрактів. Ви можете купити машину непосередньо в заводі. Через півтора року після скандалу з переплатою в «Нафтогазі» схаменулися. Дід Мороз – монополіст. Конті Колеснікова вкотре без конкурсу виготовить новорічні солодкі подарунки дітям. Конті не третій год, виходить, а 11-й год. Чому його колега по Кабміну Петро Порошенко на конкурс навіть не потикається? Порошен не потребує коштів, зароблених таким шляхом. Ще дві бурові вежі для видобутку нафти і газу купує Україна. Цього разу «Нафтогаз» визначив переможцем тендеру сінгапурський завод «Кепл». 1 мільярд 226 мільйонів доларів отримає компанія за те, що до 2014 року доставить Україну дві бурові платформи. А тепер пригадайте історію, яку ми з журналістами газети «Дзеркало тижня» розслідували торік. Тоді бурову вежу виробництва «Кепл» Україна купила не в самого заводу, а у британської посередницької фірми, яка виявилась просто проміжною ланкою для відмивання грошей. Те, що тоді українські чиновники скористались послугами цього сумнівного посередника, кінці якого виводять на близьке оточення самого міністра Бойка, коштувало українському бюджетові 60% переплати. Адже платформу, що в заводу «Кепл» можна було купити напряму за 250 мільйонів доларів, Україна купила через посередника фірму «Highway Investments» за 400 мільйонів. Тоді ми прямо запитували нафтогазових очільників, навіщо виник посередник. А вот по прямой, какой посредник? Я вам задаю встречный вопрос. Вы можете купить машину, вот смотрите, сколько их, непосредственно в заводе? Вадим Чупрун тоді нам намагався пояснити, що «Хайвей» – це немов такий собі дилер, який займається продажем вже готових бурових веж. Насправді ж компанія виявилась повністю фіктивною та підставною. З огляду на бездіяльність української прокуратури в НАКу, мабуть, вирішили, що було, то загуло. Але цього разу вже, схоже, навчились на помилках. І дві нові платформи придбали у поважного сінгапурського заводу за прямим контрактом, без жодних посередників. Приятно, что победила такая компания, как «Кепл», одна из мировых лидеров по производству буровых данного класса. Приємно, що прискіплива увага журналістів до сумнівних оборудок чиновників рано чи пізно дисциплінує їх і мотивує на більшу повагу до закону. З чим ми всіх і вітаємо. Та на цьому, схоже, добрі новини у нашому випуску закінчуються. Шоколадних змагань знову не буде. Солодкі новорічні подарунки дітям під ялинку фонд соціального страхування з тимчасової втрати працездатності вкотре без конкурсу закупив у заводу «Конті» віце-прем'єра Бориса Колеснікова. 100 мільйонів гривень Донецький завод отримає за поставку 4 мільйонів 320 тисяч шоколадних подарунків на державне замовлення. За інформацією сайту «Наші гроші», що аналізують вісник державних закупівель, «Конті» вже третій рік поспіль, тобто відразу після призначення Колеснікова віце-прем'єром, є монопольним постачальником новорічних подарунків для фонду соцстраху. Останні два роки фонд соціального страхування виконує один і той самий ритуал. Двічі оголошує відкриті торги, для яких потрібно хоча б двоє учасників. На тендер подає заявку лише «Конті» і більше ніхто. Конкурентні торги скасовуються. Після цього оголошується закупівля в одного учасника, яким і є той самий «Конті», із яким після 2010 року ніхто не бажає встрявати у конкурентні розборки. Так пишуть аналітики віснику держзакупівель, на що власник концерну «Конті» Борис Колесніков ледь не ображається. Мовляв, недооцінили тривалість монопольного успіху. «Конті» не третій год, виходить, а 11-й год, виходить. І всі годи оранжевої команди «Конті» виграла всі конкурси. Так що свої динамірки і сумнення ставте при собі.
справді, Конті і до віце-прем'єрства Колеснікова виготовляло шоколадні набори для маленьких українців. Але не монопольно, були й інші переможці тендерів. А вже в 2010-му, коли на державний конкурс, окрім Конті, подалась і харківська компанія «Бісквіт Шоколад», ще й запропонувала шоколадні подарунки на 2,5 гривні дешевше від кондитерів Колеснікова, то фонд соцстрахування мовчки скасував тендер, не пояснивши причини, і замовив цукерки у Конті. Після того більше з фабрикою Колеснікова ніхто конкурувати і не намагався. Трехшоу «Бисквит шоколад» пришлось отменить конкурс. Они дешевле вас предложили. Но вам, тем не менее, это хорошо удается. А нам тим часом стало цікаво, а чому за право виготовити солодкі подарунки для українських дітей за народний кошт не позмагається, наприклад, київський завод «Рошен»? Тоді б на тендері конкурували б одразу два члени уряду – Борис Колесніков та інший шоколадний магнат Петро Порошенко, які щосереди засідають за одним столом в кабміні, хоча й по різні боки прем'єра. Утім, на тендері фонду соціального страхування кондитери Порошенка ніколи конкуренції Колеснікову не складали, як і решта заводів. І той, як по маслу, отримує підряди на сотні мільйонів державних гривень за процедурою закупівлі в одного учасника. Ми поцікавились у Петра Порошенка, чому б і йому не попитати долю на тендері фонду соціального страхування. Я переконаний, що річні подарунки мають купувати батьки, ті, хто мають ці можливості, або благодійні організації, яких на сьогоднішній день є достатньо, які сьогодні здатні забезпечити, щоб кожна дитина отримала цей подарунок. Якщо сьогодні витрачати кошти бюджету, я вважаю, що ця процедура є непрозорою і думаю, що «Рошен» не потребує коштів, зароблених таким шляхом. Чи насправді завод «Рошен» благородно відмовляється заробляти на державі, чи потикатися на конкурс просто немає сенсу, бо це територія іншого кабмінівського шоколадного магната. Тут можна лише здогадуватись. «Рошен», як відомо, останні часи скаржився на погану фінансову ситуацію, через що навіть став обгортки на шоколадках випускати російською мовою. Мовляв, ринок ширший. Натомість у власників заводу «Конті», схоже, все гаразд. За минулий рік дохід Бориса Колеснікова склав 166 мільйонів гривень. З них понад 150 – це авторська винагорода від реалізації майнових прав інтелектуальної власності. Як відомо, Колесніков – власник величезної кількості товарних знаків, пов'язаних саме з кондитерським бізнесом «Конті». Схоже, не останню роль у постійному підвищенні у рейтингу найбагатших українців від Forbes відіграють якраз ось такі тендери від фондів соціального страхування, які без конкурсу і без конкуренції рік у рік віддають підряди на сотні державних мільйонів кондитерській імперії Бориса Колеснікова. Державні президентські резиденції за часів Віктора Януковича одна за одною перетворюються на закриті режимні об'єкти. І що відбувається за високими парканами з посиленою охороною, нікому не відомо. Журналістів не пускають, давно скасували екскурсії для відвідувачів. Тим часом ці об'єкти, якими президент може користатись лише на час своєї каденції, щедро і неупинно з'їдають сотні мільйонів державних гривень, які Державне управління справами отримує з бюджету на зведення нових і нових забаганок глави держави. Останнім часом вибухнув справжній скандал. З'ясувалося, що в зимовій резиденції Синьогора в селі Гута на Івано-Франківщині за гроші державного бюджету проведуть реконструкцію павільйону з альтанкою за 24 мільйони гривень. Що це за альтанка за ціною 3 пентхаусів у центрі Києва? І на що сумнівні підрядники, обрані без конкурсу, лише за один рік витратили вже 235 мільйонів державних коштів на території зимової президентської дачі? Журналіст програми Любомир Ференс оселився у пансіонаті при резиденції і дізнався багато цікавого. В 50 кілометрах від Івано-Франківська знаходиться президентська резиденція Синьогора. Її часто ще називають Карпатським Межигір'ям. Ще у 2001 році її облюбував для себе колишній президент Леонід Кучма. Два роки тому за президентства Віктора Ющенка сюди ще можна було потрапити на екскурсію за 50 гривень. Натомість за часів Віктора Федоровича Януковича вона вважається режимним об'єктом і знаходиться за сімома замками. Державна резиденція Синьогора у селі Гута займає понад 10 гектарів карпатських угідь. Саме тут, на схилах гірського масиву Горган, розташована дача президента.
Лише у 2012-му з державного бюджету на її розбудову витратили понад 235 мільйонів гривень. Цього місяця всю країну сколихнула звістка, що на території президентської резиденції реконструюватимуть павільйон з альтанкою за 24 мільйони державних коштів. Переможцем тендеру з одним учасником оголошують нікому невідому київську компанію Андрія Бондарця та Володимира Простітова УНР ПІП зі статутним капіталом у 34 тисячі гривень. Ми вирушили на периферію Києва шукати фірму, яка відновлюватиме диво альтанку. В непримітному офісі зустрічаємо одного із засновників. УНР ПІП буде робити альтанку з павільйоном за 24 мільйони в гуті. Пожалуйста. А ким ви є? Пожалуйста, вийдіть відсюди. Розпоряджається бюджетними коштами і замовляє будівельні роботи на президентській дачі головне управління регіонального розвитку та будівництва Івано-Франківської облдержадміністрації. Тут же обирають і фірму, що освоюватиме гроші. Це альтанка за 24 мільйони гривень в конкурсній документації. Ну ви ж замовник є. Роман Дмитрович, ну чого ви від нас тікаєте? Ви можете підтвердити, що там йде реставрація павільйону з альтанкою за 24 мільйони гривень? Ну, є місник державних заходів. Так, там пише, так. То ви це підтверджуєте чи ні? В Івано-Франківській облдержадміністрації невідомі наб'ють камеру, як тільки чують питання про альтанку та компанію УНР ПІП. 24 мільйони. Чому ви ховаєте від нас документи? Це документи. Це просто акт. Пожежна команда. Поведінка замовника та виконавця робіт лише посилює наші підозри щодо супердорогої альтанки, і ми вирушаємо у Синьогору, аби особисто подивитися на неї в резиденції. Оселяємось як туристи в пансіонаті під самісіньким носом дачі президента. Спроєктована резиденція таким чином, аби за рогом нічого не було видно. Окрім того, густий ліс ховає все, що там відбувається. Угіддя президента оточені сіткою і вхід на територію лише за перепустками. По всьому периметру розставлена охорона, яка за допомогою відеокамер стежить за тими, хто занадто близько наблизився до дачі президента. Було таке пару разів, що такі відпочиваючі зайшли, то їх привели сюди, так, наручники, якісь приступники, люди, просто зайшли. Відео і фотозйомка на території президентської резиденції Синьогора є забороненою. Кожен з працівників, чи то охоронець, чи покоївка, чи простий робочий, перед тим, як війти на територію, мусить пройти ось через такий спеціальний пристрій. Ну, просто і можеш собі. Просто з камери, телефон. Ну, теж. А якщо би так, наприклад, побачили, що б зробили? Відпровадили б додому. Додому зразу будуть. Сподіваючись на те, що журналістам не відмовлять подивитися на резиденцію, де витрачаються такі шалені кошти з держбюджету лише на альтанку, ми сміливо прямуємо до входу. Але ви помилилися адресу. Чому? Тому що територія державної резиденції починається ось там. А тут що знаходиться? Державна територія, яка охороняється управлінням Державної охорони України. Чому місце відпочинку гаранта Конституції є режимним об'єктом, пробуємо з'ясувати вищого керівництва. А чому так сталося, що два роки тому там проводилися Два роки тому назад. Ви вже в 2012-му, не в 2010-му. А чому тепер не можна? Що, попри дивовижну негостинність, як для державного об'єкта, робимо ще одну спробу наблизитися до чудо альтанки лісом, не заходячи за сітку. На горі бачимо будівлю чи то для персоналу, чи то для охорони. Поряд натрапляємо на мисливські будки та кабанів. Полювання – одне з улюблених занять Віктора Януковича. Навіть серед дерев нам постійно нагадують про заборону зйомки. Фотозйомку я вам не дозволяю. У лісі нас знову зустрічає охорона і обіцяє застосувати фізичну силу і вогнепальну зброю, якщо ми ступимо ще хоч крок. І це при тому, що ми не перетинаємо сітки, якою огородили дачу президента. Достатньо. А ви собі можете тут теж через два дерева повісити такий патичок і сказати, що це охороняємо? Я вам сказав все. Дальше... Ви можете таке зробити? Без коментарів. А скажіть, є якийсь метраж тут чи ні? Так. Скільки? Закрита інформація. А як люди ходять по гриби і ще щось? Ми знаходимося і ми їм визначаємо місце. Тобто сюди гриби не можна йти збирати? Я вам все сказав. Історія з альтанкою починає перетворюватися на цілий детектив. Ніхто з відповідальних осіб нічого не знає. І тут місцеві жителі та будівельники відкривають нам очі. Реставрують не альтанку. Її нібито давно знесли, а на її місці будують... Ресторан. По-моєму, ресторан. Строїться там... Вроді ресторана. Где-то з весни проектували, ну потім
что-то глохло. И под осень залили бетон, и месяц тому назад взвели стены. Деревянные, из бруса 20 на 20, клеєно 6 метров. Ресторан, чи що вони там будують? Хрені. Нам вдалося отримати проект цього двохповерхового ресторану з відкритим дахом. Солому, якою критимуть верхні стіни, везуть нібито аж із Польщі. Дерев'яний брус чи то з Києва, чи Чернігова. Чергову забаганку Віктора Януковича під Новий рік будують аж три компанії – «Троян», «Граніт» та «УНР ПІП». 50 людей працюють по 12 годин на день. Робітники зі Львова, Києва, Закарпаття та Гути працюють як раби на пана за бюджетні мільйони. Поспішають, бо чули, що наприкінці грудня сюди зібрався сам президент з гостями святкувати Новий рік. Для них і будують новий ресторан прямісінько на території державної зимової резиденції. Тут все на попу, навіть вірьовки. І то позичали, щоб витягнути брюк. У нас зовсім нічого, ні крана, нічого. Це всі машини приїдуть, брус привезуть і все, вручну розгружаємо, вручну переносимо. А скільки людям платять зарплати? Ну, 120-150 гривень. В день? Так. Да. 180. А офіційно люди оформлені є чи ні? Ні. Всі на чорно працюють, так? Так. Да. 24 мільйони державних коштів виділяють на альтанку, а будують чомусь ресторан. Тобто за документами реставрують об'єкт, якого не існує. А взагалі на території десь є альтанка чи ні? Табличка. А альтанка там є чи ні? Немає. Немає альтанки? Немає. А закрита від людських очей президентська резиденція схожа на бездонну діжку, куди безперестанно можна неконтрольовано зливати бюджетні кошти. На сьогодні це все. Більше історій про витрачання з бюджету наших з вами народних грошей дивіться вже в наступний понеділок. Гарного вам вечора і до зустрічі на телеканалі ТВАЙ.